серйозною небезпекою визнали ракетні запуски Північної Кореї члени Ради безпеки ООН. У Нью-Йорку завершилося екстрене засідання, і вже вкотре Радбез засудив випробування Пхеньяну. Напередодні КНДР запустила балістичну ракету, що здатна містити потужний ядерний заряд. Зброя пролетіла над усією Японією і впала за островом Хоккайдо. Осуд світу і нові санкції, схоже, КНДР не обходять. Пхеньян вже заявив, запуск над Японією – це прелюдія перед атакою на американський острів Гуам. Представник США в ООН Нікі Гейлі відповіла, що світ об'єднався заради розв'язання північно-корейської проблеми. Світ об'єднався проти Північної Кореї. У цьому немає жодних сумнівів. Настав час, щоб влада КНДР усвідомила, яку небезпеку вони несуть. Сполучені Штати не дозволять, щоб це беззаконня тривало й надалі. І решта країн світу теж із нами.